Сканування – це один із етапів перевірки землі на безпечність. За допомогою техніки фахівці ДСНС перевіряють, чи не зрився снаряд, чи його уламки. Червоний колір сигналізує – у землі ще лишається залізяча. Іде сканування земельної ділянки, потім переносяться дані на персональний комп'ютер відповідно і за допомогою спеціального обладнання обробляється результат. Малюнку було б зображено червоного. 28 листопада Державна служба з надзвичайних ситуацій визнала безпечною 10-кілометрову зону довкруг Вінницького арсеналу. Повністю очищена від вибухонебезпечних предметів і є на цей час безпечна. Нагадаю, вибухи у Вінниччині сталися 26 вересня. Забрудненими снарядами визнали майже 30,5 тисяч гектарів. Майже 10 тисяч із них – це територія населених пунктів, решта – сільгоспугіддя. Розчищали 10-кілометрову зону вибухотехніки з усієї України, зокрема і піротехніки Хмельницької області. У зоні відповідальності цих фахівців були поля та лісовий масив у 500-метровій зоні від арсеналу. 15 чоловіків працювали впродовж 2 місяців – із 27 вересня по 28 листопада. Останні дні ротації підійшли впритул до військового об'єкту. За цей період з 1 листопада по 28 листопада було піднято близько 400 вибухонебезпечних предметів. З них можна назвати артилерійські снаряди різноманітних калібрів, 122, 152, мінометні міни калібру 240 мм. Реактивні снаряди, град і багато іншого. Вінниччину від наслідків розльоту снарядів звільняв зведений піротехнічний загін ДСНС. Це 135 кращих піротехніків. Спільно вони вилучили близько 3500 вибухонебезпечних предметів. На даний час там працюють, на самій території арсеналу працює тільки підрозділ Міністерства оборони. Місцева влада інформує, усього у населеному пункті Павлівка постраждали 1500 осель. На сьогодні роботи там виконані на 60%. Нагадаю, із резервного фонду уряд на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації надав 100 мільйонів гривень, а із держбюджету для робіт ДСНС виділили ще 23,5 мільйони гривень. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.